всім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». За останні 7 днів на Тернопільщині зареєстрували 6437 випадків грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій серед дорослих та дітей. Деякі школи та дитсадки закриті на карантин. Про це вчора на прес-конференції повідомили епідеміологи обласного лабораторного центру. Давайте подивимось. Спостерігаємо ріст захворюваності на ГРВІ уже з 13 січня, різке підвищення. За останніх 7 днів на зареєстровано 6437 хворих. Близько половини це становлять нас діти, решта дорослі. Щоденно спостерігаємо ми з понеділка 1200-1300 хворих. У нашій студії завідувачка відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. Запитаємо детальніше про ситуацію із захворюваністю. Кажу вам доброго вечора. Ми чули інформацію за вчора, тобто це за останніх 7 днів понад 6 тисяч випадків захворюваності. Яка ситуація станом на сьогодні? Як ви відстежуєте чи щоденно моніторите ситуацію з грипом та ГРВІ? Ну, звичайно, що ситуація міняється щоденно, в зв'язку з тим, що ми дійсно щоденно моніторимо ситуацію. І якщо вчора було 6200, сьогодні ми маємо вже 6574 особи, які звернулися за медичною допомогою. Це за останніх 7 днів. Тобто ми рахуємо 7 днів. Кількість хворих дійсно щоденно, вона рівняється 1200-1300 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу. Відповідно, показник захворюваності, звичайно, змінився порівняно з вчорашнім днем, і він складає 630,6 випадків на 100 тисяч населення. Якщо порівняти його до середньообласного показника, до якого ми прирівнюємо, відповідно, він вищий середнього показника на 20%. Тобто, як ми говорили вчора, що він був на 17%, сьогодні він уже на 20%. Тобто, ситуація міняється кожен день. Якщо ми говоримо про критичну ситуацію, епідпоріг, так, чи, як епідеміологи називають, скажіть тут в цифрах, скільки ще потрібно до того, щоб вже ситуація була критичною, як називають епідемію? Ще треба, тому що зараз ми перетнули середній показник. Тобто ми говоримо про те, що захворюваність має тепер ділиться, скажімо так, по нових нормативних документах. Є низька інтенсивність захворюваності. Відповідно, ми мали низьку інтенсивність захворюваності буквально до третього тижня. Відповідно, ми прирівнювали наш показник захворюваності до низького рівня багаторічного, середнього, низького рівня захворюваності. Тобто такого, як якийсь відсоток, епідпоріг перетнули, такого зараз немає? Ну, в принципі, це як деяк епідпоріг, це той же ж багаторічний показник. Але якщо ми в свій час колись рахували його один, то зараз він є їх декілька, розумієте? Тобто низький рівень ми вже пройшли, почався середній рівень. Відповідно, ми зараз перетнули середній рівень захворювання. Тобто ми говоримо, що в нас зараз відзначається середній рівень, але тим не менше це говорить про те, що ситуація ускладнюється на надзвичайно багатьох територіях, тому що цей середній рівень перевищений на 11 адміністративних територіях. От станом на сьогодні 11 адміністративних територій перевищили цей рівень. Відповідно, говоримо про те, що ми якимось чином десь реагуємо. Зокрема, це стосується вже навчальних закладів, тобто це місцеві органи самоврядування, вони реагують яким чином. Відповідно, більша кількість загальноосвітніх шкіл або класів призупиняють свої навчання. Ми потім про це поговоримо. Ви кажете, 11 адміністративних територій. Це рахується по районних центрах? Так, чи... це рахується якби цілий район, тому що мова йде, ми збираємо поки що по адміністративних територіях. Тобто є в нас розподіл на райони, таким чином ми його і збираємо. Тобто окремо йде по району. Тобто це і місто, і наприклад, населені пункти того даного району. Тобто 11 – це про які ми можемо говорити? Бережанський, Борщівський, Гусятинський, Заліщицький, Козівський, Лановецький, Підволочиський, Тернопільський, Чортківський, Шумський райони і місто Тернопіль. Тобто і місто Тернопіль також перевищило. Проте, якщо говорити про місто Тернопіль, то місто Тернопіль станом на сьогодні перевищує середній показник на 10%.
за минулий день, ми говорили, перевищував на 13%. Тобто ми можемо сказати, що на території міста Тернополя ситуація, ну, за останні два дні вона йде якась така стабілізація, тобто немає такого шаленого росту захворюваності, тому що всі очікують, чи все ж таки будуть канікули, чи буде призупинено навчання. Поки що ситуація більш-менш така залишається на одному рівні. Скажіть, коли прогнозують пік захворюваності, чи ми зараз в цьому періоді, коли найбільша кількість хворих? Ну, якщо порівняти навіть з третім тижнем, то ми говоримо дійсно, що на четвертому тижні відмічається добрячий такий у нас ріст захворюваності. Порівняно навіть з третім тижнем, ну так, ми вже попередньо можемо сказати, що ріст захворюваності, мабуть, буде десь 1,5 рази порівняно з попереднім тижнем. Тобто це вже така найкритичніша ситуація наступного? Поки що ми так говоримо. Звичайно, якщо ми говоримо про те, що це ми зараз відмічаємо другу хвилю захворюваності. Перша хвиля в нас була невеличка, але вона була десь на 50-му тижні, тобто ми відмічали в середньому 3 тисячі захворілих за 7 днів. Це був такий, скажімо, невеличкий пік захворюваності. І потім захворюваність знизилась до межах там 2,5-2400 за 7 днів. А зараз ми бачимо, що за останніх 7 днів у нас вже є 6,5 тисяч. Тобто, чого нам ще далі очікувати? Все залежить, звичайно, від ситуації, від дуже багатьох умов. Може така ситуація протривати ще тиждень і піти на спад. Може, наприклад, ну, як ми бачимо, по деяких районах, от Бережанський район, я сьогодні звернула увагу, там вже починають призупиняти навчання в окремих класах, ну, загальноосвітніх шкіл, зокрема, навіть міста Бережани. Тобто, і як ми бачимо, ну, дещо зросла там захворюваність, тобто є певна якась ситуація. Але ми не можемо сказати це про буквально всі території. Тобто, як ми бачимо, під процесом більше охоплена одна частина території, тому що на сьогоднішній день все рівно в нас є 17 районів і місто Тернопіль. Ця адміністративна територія поки що так залишається. А ми говоримо про те, на вчорашній день було 12 територій, де було перевищено середній обласний показник, ну, тобто середній показник захворюваності. Сьогодні це є 11 територій. Тобто, як ми бачимо, є частина територій, де є перевищення, а інша частина тільки досягає до певного середнього рівня захворюваності. Ми вже зазначили про те, що школи закриваються на карантин. У нас є інфографіка, карта області, де видно, які школи не працювали. За словами начальниці обласного управління освіти та науки Ольги Хоми, власне, на пневмонію в області захворіли 684 дитини. І 22 січня закрили 3 школи в Білобожницькій громаді Чортківського району, по одній у Кременці, Заліщиках та Скалаподільській ОТГ Борщівського району. Також в області закрили 13 класів в окремих школах. 3 класи на карантин закрили у Тернополі, класичній гімназії, школах номер 17 та 11. Закрили всі школи в Чорткові та у Чортківському районі до 27 січня. Скажіть, будь ласка, чи 27 січня, це вже наступний понеділок, чи є сприятливі умови для того, щоб вже відкривати школи і відновлювати навчання? Від чого це буде залежати? Чим будуть керуватися органи місцевого самоврядування? Звичайно, будуть звертати увагу на кількість захворілих дітей і в загальному кількість захворілих. Ну, перш за все, це кількість щоденну реєстрацію випадків захворювання на даній території. Ну, як ми проаналізували, в принципі, оце станом за вчорашній день буквально трішечки знизилась захворюваність щоденна. Але тим не менше, вона ще є досить високою. Тому, ну, треба буде просто дивитися, оцінити ще субота, неділя, звернення людей за медичною допомогою. Але рішення приймає орган місцевого самоврядування? Звичайно. Оцінивши ситуацію щодо захворюваності. Ви рекомендуєте, не рекомендуєте від вас? Звичайно. Ну, це не ми рекомендуємо. У нас також є колеги, які здійснюють на місцях цей нагляд за цією захворюваністю. Відповідно, ця ситуація. Ну, тобто, даються певні цифри. Якщо ми бачимо, що йде... Просто чому ця ситуація склалася? Там було різке зростання захворюваності серед дітей шкільного віку. Відповідно, якщо оцінили, наприклад, можливо, 2 чи 3 останніх дня, і де дуже різко зросла кількість відсутніх дітей, яка вона, наприклад, могла 1-2 дня наближатися до 20%. Таким чином, це оцінивши,
відповідно, органи місцевого самоврядування прийняли рішення, що, можливо, треба призупинити це і, відповідно, для того призупинити навчання в загальноосвітніх школах. Можливо, по такому принципу підуть і інші території. Тобто, все це йде, як таке, порівняння. Тобто, вони мусять співставити і подивитися. Якщо є дійсно зростання захворюваності, звичайно, це на місцях вирішується це питання. Тобто, нова інформація від вас те, що в Бережанському районі будуть з понеділка? Я не можу вам сказати, чи це буде з понеділка, але просто, якщо до, наприклад, навіть вчорашнього дня на Бережанщині не припинялося навчання, то я бачу, що вже он є інформація про те, що в там окремих школах призупиняється і не один клас, а по декілька класів. Тобто, все це залежить від органів місцевого самоврядування, яким чином вони вирішать це питання. Якщо ми говоримо про закриття класів, то це, власне, адміністрація школи. Так, адміністрація школи, або, наприклад, так як в Чортківському районі, це було рішення, спільне рішення міської і обласної, і районної комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Тобто там це питання піднімалося, відповідно, там заслуховувалися не тільки наші колеги, але, відповідно, і медична спільнота, де чітко було вказано, наприклад, які саме діти конкретно, які вікові категорії звертаються за медичною допомогою. Говоримо ми про Чортківський район. Власне, за словами педіатра Чортківської районної лікарні Олега Майданика, в дитячому відділенні перебуває 49 дітей. У 7 випадках медики підтвердили пневмонію, у решти – грип. В інфекційному відділенні зараз 15 дітей, пневмонія підтверджена у 2. Давайте його почуємо. Протягом останнього тижня ми відмічаємо стабільну захворюваність дитячого населення, яка перевищує епідпоріг приблизно в 1,5 рази. Тобто кожен день в дитяче відділення нашої районної лікарні поступає 10 дітей. Ця цифра не знижується і від 5 до 10 дітей, що поступає в інфекційне відділення районної лікарні, де також лікуються діти. Практично навантаження на одне ліжко є 2 дітей, тобто приходиться відкапати і кого стан дозволяє відпускати на ніч додому, щоб на то місце положити інших дітей і забезпечити їм належну допомогу. Всі, хто є тяжкі хворі, знаходяться в відділеннях лікарні цілодобово. От ми почули про пневмонію у дітей. Скажіть, це як, власне, наслідок захворювання, так, ускладнення після грипу чи ГРВІ, чи, в принципі, можна зразу виявити пневмонію на початку захворюваності? Ну, пневмонія може, звичайно, бути як ускладнення інфекційного захворювання, зокрема, це гострого респіраторного вірусу, і може бути і грипу. Звичайно, ми можемо сказати, що це обов'язково кожна дитина, вона індивідуальна. І, відповідно, ми не можемо точно сказати, що в тих даних дітей, які зараз перебувають в лікувальних закладах, чи це в них просто пневмонія, тому що пневмонія може бути бактеріального характеру, може бути вірусного, а може бути бактеріального вірусного. Тобто після перенесеного гострого респіраторного вона приєднується вже якісь бактеріальна пневмонія. Все це мають оцінити медики, до яких звертаються діти за медичною допомогою. І як вчора нам розказувала Майя Голяк про те, що в деяких випадках настільки є стан дітей такий, що пневмонія може розвиватися зразу, спочатку навіть захворювання гострого респіраторного вірусної інфекції. Тому ми не можемо зараз це оцінити. Це можуть оцінити медики, які можуть зібрати епіданамнез, тобто зібрати анамнез захворювання у батьків і чітко вже тоді сказати. Тому що в багатьох випадках є, що хворіють цілі сім'ї. Відповідно, основуючись або аналізуючи все це, можна тоді сказати. Так, ми говоримо, що в більшості випадків пневмонії можуть бути як наслідок перенесеного захворювання. Які ж штами грипу зараз є в Тернопільській області і чи від усіх є вакцини? Переважній більшості те, що ми виявили, циркулює на території області, це вірус грипу А. Найбільше, що циркулює. В кінці минулого року, в грудні, ми також виявили, що циркулюють гострі респіраторні вірусні інфекції, це парагрип і аденовірус.
Грипу Б поки що ми не виявили. Тобто той матеріал, який до нас поступав на дослідження, ми виявляли тільки вірус грипу А. Ну і в цілому, якщо проаналізувати інформаційний бюлетень, який поступає з центру грипу, то говориться про те, що більше циркулює навіть в Україні грип типу А. Просто він є різний. По Україні він є як пандемічний, так і H3N2. Тобто ті, які передбачалися, такі вони і циркулюють грипи. А грип Б в меншій кількості циркулює. Що стосується вакцин, звичайно, вакцини, які були запропоновані на цей епідемічний сезон, вони включали перелік тих штамів, які мають циркулювати на цій території. Просто, можливо, зараз виникає питання, що не всі їх аптечні пункти забезпечені вже в достатній кількості вакциною через те, що, мабуть, ми говоримо завжди, що вакцинуватися треба до початку епідсезону або хоча б на початку епідсезону, тоді для того, щоб виробився імунітет, ну і, відповідно, є більш широкий вибір вакцин, які можна скористатися для проведення щеплень. Ми говорили про те, що на початку епідсезону було два види вакцин – це ваксі-грип і джусі-флю. Зараз вже з'явилася ще одна вакцина, яку можуть використовувати, але бачу, що поки що в нашій області одиничні щеплення цієї вакцини. Це все за власний кошт, так? Тобто ми йдемо в аптеку, радимося із сімейним лікарем? Так. Ну, на сьогоднішній день вакцина проти грипу включена в календар профілактичних щеплень, як рекомендовано. Відповідно, вона може бути закуплена за кошти місцевих бюджетів, тобто включена в якусь певну програму, і для певних груп ризику може закуплятися щорічно, виділяється або районна рада. Може бути закуплена за кошти організацій і установ, тобто це керівник закладу, може бути і лікувального, будь-якого закладу. Вони закладають кошти для того, щоб своїх працівників прищепити. Або це можуть, звичайно, бути кошти громадян. Якщо проаналізувати цей епідсезон, в більшості, звичайно, закуплення вакцини здійснювалися за кошти громадян. Тобто в нас є ще на сьогоднішній день свідомі громадяни, які знають, що щеплення треба проводити щорічно, відповідно, щеплюються. Ну, я щеплюються і дорослі, і діти. Таких випадків, щоб вакциновані захворіли, не траплялися? Поки що у нас не було таких випадків. Скажіть, скільки вакцинованих в області зараз? Тобто, чи популярна вакцинація, чи вже саме зараз в цей період немає сенсу вакцинуватися, тому що вже ми перебуваємо в цьому періоді, коли висока захворюваність на грип? В області щеплено орієнтовно це 3600 щеплень було зроблено. Ну, можливо, ми будемо володіти інформацією, якщо за цей тиждень хтось щепився. Щеплення вже не є такі популярні, тобто в останній тиждень 4 щеплення було за тиждень. Тобто щеплення доволі менше вже проводяться. Звичайно, що рекомендують проводити щеплення швидше для того, щоб встигнути виробити імунітет. Але є такі рекомендації, Всесвітня організація охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я говорить про те, що можна щеплюватися в будь-який період. Але все рівно ми говоримо про те, що треба звертатися до сімейного лікаря, який має оглянути, який має дати дозвіл на проведення щеплення. Далі людина вже по ланцюжку звертається в аптечну мережу, замовляє вакцину, приносить вакцину, проводять щеплення в лікувальному закладі. Чому ми звертаємо увагу сюди лікувальний заклад? Для того, щоб все ж таки це було під медичним наглядом. Тому що ми не забуваємо, ми просто нагадуємо про те, що після кожного щеплення можливий розвиток після вакцинальних різних ускладнень або реакцій. І для того, щоб це було підконтрольно, щоб людина знала, що це може бути після введення вакцини, може десь там бути зміни в місці введення вакцини або зміни загального стану, чи це є норма, чи це є патологія. Для цього обов'язково треба бути під контролем, тому що в разі якихось змін людина може і звернутися куди. В лікувальний заклад, де їй чітко можуть сказати, якщо є якась необхідна медична допомога, значить людина далі продовжує звертатися. Ну і крім того, йде якийсь певний і облік вакцинованих, і облік вакцини, яка є на нашій території. Чи є в нас вже цьогоріч летальні випадки від грипу чи пневмонії?
Летальні випадки, ну, у нас зафіксовано, це в епідсезоні ми говоримо, зафіксовано 3 летальних випадки від ускладнень грипу. Це є 3 лабораторно підтверджених випадки і в 3 випадках підтверджено грип А. А якщо ми порівняємо з минулим роком чи кілька років тому, чи ситуація погіршується, чи зараз в нас не є така критична, як, скажімо, минулого чи 2 роки тому, коли в Тернополі майже всі школи закривалися на карантин? Ну, інтенсивність епідемічного процесу в цьому році, звичайно, вона вища, ніж в минулому році стосовно гострих респіраторних вірусних інфекцій. Як ми знаємо, в минулому році нас більше цікавив кір і реєструвалися випадки кору. Відповідно, захворювання на грип були менша інтенсивність, тобто була захворюваність, але не було такого високого показника, тобто ми не досягали. Летальних випадків за минулий епідсезон взагалі у нас не реєструвалося. Тобто ми можемо сказати, що все ж таки ситуація в даному епідсезоні, вона трошки, скажімо так, критичніша, і в даній ситуації ми відмічаємо якесь певне ускладнення все ж таки епідемічної ситуації. Як ми виглядаємо на фоні України, наша область? Якщо говорити за результатами 3-го тижня, те, що ми бачили на мапі інформаційного бюлетня, то наша область, звичайно, відрізняється, тому що в іншій області вони, скажімо так, реєструють лише захворюваність низької інтенсивності, а наша область вже перетнула певний рівень низької інтенсивності, тобто ми вже наближались до середнього рівня інтенсивності. Лише наша область? Так, лише була наша область. Ну, як ми бачимо, що є певна активність, звернення людей за медичною допомогою. Ну, говоримо про те, що все ж таки наш народ, мабуть, на нашій території дуже велика є міграція населення, тобто люди всюди їздять, а ми говоримо про те, що віруси, вони не мають кордонів, відповідно, якщо десь на якійсь території більше йде циркуляція, відповідно, люди приїжджають додому і це таким чином можуть і привезти певного збудника десь з якоїсь території. Тому я думаю, що це не є щось таке дивне. Ну, колись, згадуючи 2009 рік, ми говоримо, що пандемічний грип також розпочався з Тернопільської області. І було це всередині жовтня місяця. Також ми говоримо, що в жовтні місяці майже ніколи у нас не було такого піку захворюваності, і тим не менше навіть не реєструвалися летальні випадки. Тому нічого дивного є, ситуація така, яка вона є. Основне, щоб, скажімо, вона не рухалася вище, ну, але це також багато чого не від нас залежить. Це залежить і від погодних умов, і взагалі від дуже багатьох ситуацій, від стану здоров'я наших мешканців, тому що якщо є люди здорові, мають нормальний імунітет, нормальне харчування, адекватне, відпочинок, сон здоровий, це також багато чого впливає на це. Ми говоримо вже суто про імунітет самого населення. Що ми зараз можемо зробити? Так, не відвідувати громадські заклади часто, не ходити так на масові скупчення людей. Тобто, що, якщо ми не говоримо про вакцинацію, так, тому що це безумовно те, що найбільше вбереже від захворюваності на грип, те, що можемо зробити в побутовому житті. Часте провітрювання приміщень. Це говориться про житлові приміщення і про виробничі приміщення. Вологе прибирання обов'язково, тому що це стосується навіть і магазинів всіх, і поштампів всіх, тому що, відповідно, там, де найбільше може бути скупчення народу. Звичайно, звертаємося до батьків, тому що навіть якщо є десь якісь певні обмежувальні заходи говорять про те, що вони обмежені всюди, як то в школі і поза школою. Дуже часто ми знаємо, що в нас є ігрові кімнати, в нас там збираються дітки. Відповідно, ситуація може бути така, що ми говоримо про те, що все ж таки, якщо є якісь ознаки захворювання, таких діток не можна допускати в організовані колективи.
Це говориться і про дитячі дошкільні заходи, якщо ми говоримо про те, що ще, мабуть, немає якихось ознак захворювання, але вже дитина себе не зовсім здоровою почуває, таких дітей треба залишати вдома, тому що це є маленькі діти, організований колектив, це є та група ризику. А ми говоримо, що діти до 5 років – це є велика група ризику, тому що вони ще не мають того імунітету, не мають певних гігієнічних навик, вони не захищеніше. І дуже в багатьох випадках вони можуть хворіти. І достатньо одної хворої дитини, яка може стати джерелом для багатьох інших дітей і навіть для дорослих, тих, хто доглядає за цими дітками в дитячих закладах. Тому ми завжди говорили, що не завжди батьки хочуть щеплювати дітей, то в таких ситуаціях треба щеплювати дорослих в тих сім'ях, де є маленькі діти, для того, щоб все ж таки ті дорослі, які оточують цих маленьких дітей, не стали джерелом захворювання для своїх же дітей. І все-таки перші симптоми ми телефонуємо до свого сімейного лікаря, за яких умов можна одразу викликати швидку допомогу. Чи перший дзвінок сімейному лікарю? Звичайно, що перший дзвінок сімейному лікарю. Можна викликати швидку допомогу, якщо це, можливо, є така висока надзвичайна температура, інтоксикаційний синдром, людина себе надзвичайно погано почуває, і, відповідно, це може бути там вечірній час, коли дійсно вже не можемо кудись дзвонити, тоді можна викликати екстрену медичну допомогу, яка все ж таки надасть якусь допомогу і навіть госпіталізує хворого в лікувальний заклад. Тому що в таких багатьох ситуаціях треба все ж таки надавати медичну допомогу в умовах стаціонару. Дуже вам дякую, що були гостею нашої студії. Нагадую, ми говорили про рівень захворюваності на грип та ГРВІ в нашій області. Як каже наш спікер, власне, ситуація гірша, ніж минулого року. Та на карті України ми теж виглядаємо гірше, ніж всі інші області. Отож, бережіть себе. Зустрінемося наступного тижня. Гарних вихідних і все добре.